Перекрити рух та правоохоронці. У столиці сьогодні пройшов марафон. Тим часом на Майдані на акцію зібралися тисячі людей. Більше розкажуть мої колеги. З перекритими мостами та без заторів у середмісті Київ сьогодні перетворився на спортивне містечко. Задля 10-го міжнародного марафону рух обмежили майже всіма центральними вулицями. Їх заполонили 17 тисяч бігунів із 58 країн світу. Долали спортсмени дві дистанції – 21 та 42 кілометри. В останній перемогу здобув Олександр Бабарика з Рівненщини. Перекривати рух довелося сьогодні на Хрещатику, щоправда, не для спортивних змагань. Там збиралися противники формули Штайнмайера. Кажуть, бракує інформації, зокрема щодо конкретних кроків та способів реалізації досягнутих у Мінську домовленостей. Висказати своє відношення к тим діям, які робить наша влада. То, що нет никакой определенности, і я хочу предостеречь нашу власть от тех шагов, которые могут привести к капитуляции. Від президента України, який є гарантом Конституції, на те, що ми зробив все для звільнення нашої землі і встановлення там українських законів. Мітинг вічі відбувся не лише в Києві. На центральних площах найбільших українських міст також збиралися протестувальники. Проти розведення військ, передбаченого формулою Штайнмайера, виступили в національному корпусі. Сьогодні в Золотому Андрій Білецький заявив, що активісти організації готові замість українських військових захищати жителів прифронтових територій. Тут сотні молодих хлопців, літніх жінок з Золотого, з Сєвєродонецька, зі всієї Луганщини, які запросили нас. І ми сьогодні організували великий автопробіг в підтримку українців Золотого. Але крім цього, є група ветеранів. Це люди, які виглядають молодими, але насправді пройшли вже надзвичайно багато. Ці люди приїхали сюди для того, на свою рідну землю, в українське селище Золотое, для того, щоб залишитися тут, навіть якщо будуть виведені війська. За домовленостями, розведення військ у Золотому, Петровському та Станиці Луганській має розпочатися вже завтра.